Подпорная стена, которая находится под углом градусов 30, сверху над ним дерево. Огромное, да. Вот как когда-нибудь уже, судя по трещинам, вот эта конструкция на кого-то упадет. Розбитий парковий міст, покинута будівля літнього театру, неприємний запах водойми. Це далеко не всі проблеми парку «Глоби». Ними переймаються дніпряни Леонід та Володимир. Взялися рятувати ситуацію. Зареєстрували петицію. Прагнуть, аби місце відпочинку тисяч дніпрян реконструювали. Реконструкція, звісно, тут просто проситься з кожної щелі цього парку. Дуже багато років я водив сюди своїх дітей. Вот. Это всегда было центральное место, где очень любили собираться жители города. Сейчас это просто превратилось в какую-то такую действительно помойную яму. Очень жаль, что довели парк до такого состояния. Автори петиції до створення парку мрії пропонують долучитися всім жителям міста. Для початку зробити сайт і акумулювати на ньому всі пропозиції. Потім з кількості народиться якість. Хорошо би, щоб всім народам в місті этот парк скомпоновать, то есть сделать для начала сайт, скажем, с предложениями, где люди могли бы каждый для каждого участка парка сделать свою зону. На сьогодні петиція набрала за 300 голосів з 1000 необхідних для розгляду. У міськраді над реконструкцією парку «Глоби» думають. Створили навіть спеціальну робочу групу, яка генерує ідеї. Хоча деталі задумки не розголошують, проте обіцяють – це неодмінно буде парк мрії. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».